родини, підприємства, церковні громади, парафії, професіонали та аматори. Всі охочі можуть взяти участь у традиційному конкурсі «Різдвяне диво». Окрім макетів шопки, цьогоріч організатори додали ще дві номінації. Вертепна атрибутика передбачає виготовлення різдвяної зірки вертепних персонажів. Та ялинкова прикраса передбачає виготовлення автентичних іграшок. Цього разу ми даємо можливість більшій аудиторії, більшим майстрам взяти участь у цьому конкурсі. Тобто ми будемо розглядати не тільки різдвяні шопки, ми будемо розглядати ялинкові прикраси. Ми також, в нас є гарна номінація «Вертепна атрибутика», що мається на увазі. Можливо, навіть взяли би участь лялькарі, вони б зробили, ви знаєте, що традиційно, завжди ходять з вертепом, і можна тих ангелів зробити. Тобто ми розширили більше творчий спектр для людей. Роботи приймають в управлінні культури Тернопільської міської ради, а оцінювати їх буде незалежне журі. Про це повідомили в установі. Ніхто не буде знати, чия робота. Всі роботи надходять в управління культури. Лише після того, як кожен член журі поставить свою оцінку, ми після того побачимо, хто саме, прізвище, чи це була колективна робота, чи це була родинна, чи це була індивідуальна, щоб максимально бути чесними. Другий різдвяний конкурс, який стартував у Тернополі, феєрія новорічного міста, теж може допомогти усім охочим реалізувати власні творчі здібності. На вибір три номінації. Всі підприємці, всі люди завжди готуються до цього конкурсу, бо в нас є номінація «Зелена модниця», і важливо побачити, яка це ялинкова ялинка буде сама краща і красуня. Настрій, дарований серцем. Це коли може бути там оформлене в різдвяному стилі подвір'я. І ще одна номінація – «Карнавал прикрас». Призовий фонд обох конкурсів по 10 тисяч гривень. Роботи та заявки приймають до 20 січня 2021 року.